є дуже великі загрози, які стоять перед нашим містом. А саме, опалювальний період у нас розпочався 6 листопада, ви знаєте, і наприкінці цього місяця, на початку грудня, тепломережа повинна виставити рахунки як бюджету, так і населенню за надані послуги. Всі ви знаєте, що протягом листопада, жовтня місяця тепломережа надала свої розрахунки планового тарифу на опалення. Вони були затверджені рішенням виконкому. Підвищення для населення відбулось на 28%, для бюджетної сфери на 78%. І ці тарифи було затверджено, але не введено в дію. Не введено в дію, оскільки місцевою владою, так як і громадами інших територій на всієї Запорізької області і, мабуть, України, було підписано меморандум про взаємопорозуміння щодо врегулювання проблемних питань у сфері теплопостачання, теплової енергії, гарячої води в опалювальному періоді 2021-2022 року. Багато з вас цікавились цим питанням, висвітлювали в своїх засобах масової інформації та доводили цю інформацію до мешканців міста. І цим меморандумом, всі ви знаєте, передбачено обов'язки держави не підвищувати вартість природного газу для надання послуг теплопостачання населенню та зафіксувати вартість природного газу для постачання тепла в бюджетні установи для всіх операторів ринку, в тому числі для нашої тепломережі. І держава свої обіцянки виконує. На сьогоднішній день у нас немає підстав казати, що десь у якогось постачальника є проблеми з придбанням газу по фіксованим цінам. Немає. Але є дуже суттєва теж умова цього меморандуму. Вона стосується органів місцевої влади не підвищувати розмір оплати, тобто тарифу на надання послуг з теплопостачання для населення. І, як з'ясувалося напередодні, протягом минулого та позаминулого тижня, не всі території однаково трактують вимоги цього меморандуму з боку і обов'язки з боку держави. Це стосується щодо компенсації різниці в тарифах на послуги теплопостачання, яка є. У кожного міста і у кожної території вона різна. Вона є і в місті Бердянську. І складає по тим розрахункам, які сьогодні які ми розполагаємо, це близько 60 мільйонів гривень на опалювальний період 2021-2022, це з листопада по березень включно. Тобто, якщо наша тепломережа буде застосовувати розрахований, затверджений виконавчим комітетом тариф у 2338 гривень за 1 гігакалорію, то планові показники по різниці в тарифах складуть приблизно близько 60 мільйонів гривень. І всі ми жили, мені так здалося, що в Бердянську жили ідеєю того, що нам хтось ці гроші компенсує. Держава у вигляді цільових субвенцій по різниці в тарифах. Як з'ясувалося, 2 тижні тому, ви пам'ятаєте, що приїздив до нас губернатор з офіційним візитом. На минулому тижні я двічі був в Запоріжжі теж на нарадах, присвячених тарифній політиці в сфері теплопостачання в області, де представляв нашу територію. І виявилось, що тільки місто Бердянськ трактує якось по-своєму, трактувала вимоги цього меморандуму і сподівалась на якусь цільову субвенцію на різницю в тарифах. Губернатор нас проінформував, що це не так, і що з вересня місяця, вересня, жовтня, листопада, облдержадміністрацією проводилися наради з представниками територій, де вони казали, що готові надати компенсацію місцевим бюджетам по визначеним обсягам різниці в тарифах за рахунок обласних коштів.
Але це не буде цільова субвенція по різниці в тарифах, а запропонували на цю суму прийняти участь та профінансувати ті програми чи проєкти, які нагальні для кожної території. І всі території Запорізької області цією пропозицією скористувалися та передбачили кошти в місцевому бюджеті на компенсацію за рахунок місцевих бюджетів різниці в тарифах та надали свої пропозиції, а деякі території вже отримали кошти реальні на реалізацію проєктів за рахунок обласних коштів. Ну, наприклад, нам завжди ставлять у приклад міста, останнім часом міста Мелітополь, так там досягли згоди місцева влада з обласною і дійшли до того, що обласна рада, обласний бюджет компенсує місту 40 мільйонів гривень. На жаль, виявилось так, що в місті Бердянську це питання не вирішено. Мені невідомо, вирішувалось воно, розглядалось чи ні, адже якщо воно розглядалось і якось прораблялось, то, мабуть, на сесії, яка у нас відбулася 18 листопада, де ми перерозподіляли 30 мільйонів коштів при виконанні місцевого бюджету, мабуть, ці б заходи повинні були б десь відображатись. А зважаючи на ті пропозиції, які йшли від виконавчої влади для депутатського корпусу, на що передбачати кошти, таких заходів не було. Йшлося про 20%, які ми заклали від тої суми, яка потрібна на компенсацію різниці в тарифах, і очікували на якісь міфічні 80% від держави. Ми опинилися в такій ситуації, коли до кінця року залишилось місяць. 10 грудня кінцевий термін, коли наша тепломережа повинна виставити рахунки та платіжки нашому населенню. І ми в обмежений термін повинні знайти хоча б декілька заходів, а за листопад місяць ми обрахували для себе це близько 7 мільйонів гривень, зі своїх пропозицій надати області, під що нам можна надати такі кошти. Тобто компенсувати витрати місцевого бюджету у разі надання компенсації теплосеті у розмірі 7 мільйонів гривень за листопад. Орієнтовно, точні цифри будуть 1 грудня, оскільки це залежить від температурного режиму і так далі. Но планові цифри були близько 7 мільйонів, остаточні, можливо, будуть менші. Тому весь минулий тиждень ми присвятили нашому перемовному процесу з керівником області, його профільними заступниками, керівництвом департаментів і дійшли згоди в чому. На мій погляд, ми не маємо стати однією територією в області, а можливо ще й в Україні, яка не виконає умови меморандуму та підвищить вартість теплопостачання для населення. І розійшли населенню платіжки з новими цифрами на 30% більшими, ніж минулий опалювальний період. Всі ми розуміємо, що витрати на оплату послуг теплопостачання зараз для бердянців – це майже 75, мабуть, відсотків від загальних витрат на комунальні послуги. Ми розуміємо, що послугами теплопостачання в Бердянську користується майже 25 тисяч абонентів тепломережі. Якщо брати в людях, це близько до 60 тисяч населення. Ми розуміємо, що ми знаходимося в ситуації пандемії, в ситуації, коли підприємства, установи працюють не в штатному режимі і оплата праці виходить з тих обставин, в якому вони працюють. І сьогодні не той час, коли населення може витримати такий потужний удар у вигляді нових цін на теплопостачання. Тому на сьогодні проробляємо питання щодо того, щоб не підвищити за листопад місяць вартість теплопостачання в місті Бердянську, знайти можливі напрямки, на які ми могли би залучити обласні кошти,
Ми працюємо над тим, щоб знайти в місцевому бюджеті за результатами 11 місяців виконання бюджету вільні кошти, а це теж ті ж самі 7 мільйонів, для того, щоб надати таку компенсацію нашій тепломережі, щоб наше населення не, я ще раз повторююсь, не зазнало того удару, який може зазнати. Але ситуація дуже складна, і ніхто не може гарантуватися, що в нас це вийде. Однак ми над цим працюємо і докладаємо максимум зусиль, щоб так відбулося. Прогнозувати щось надалі дуже складно. Тому ми вирішили поступово вирішувати від місяця к місяцю це питання і прикладаємо для цього багато зусиль. Нагадаю, і на жаль, ми є єдиною територією, де така ситуація не врегульована на сьогоднішній день. Для бюджетної сфери, як нам довели, держава передбачає компенсацію. У нас є інформація, що це 80% від різниці, від загального розміру різниці в тарифах. Це до кінця року 7 мільйонів від 9, які необхідні додатково для проведення опалювального сезону в бюджетних установах. Різниця в 20% у нас бюджетом передбачена в цілому по всім розпорядникам. Тобто за це в нас, нам це неприємно, але на ці заходи кошти бюджетом передбачені. Наш діалог з керівником області ми стараємося вести дуже конструктивно. І такі обіцянки, що ви сьогодні компенсуєте 7 мільйонів за листопад, 10 за грудень, тобто до кінця року знайдіть 17 мільйонів, а ми вам наступного року, можливо, в березні там, чи в квітні надамо, там, профінансуємо якісь ваші інфраструктурні проєкти, для нас неприйнятні. Що, чим ми можемо замістити ці кошти? Якщо це мова йшлась в жовтні, в вересні, ми б планово підготували такі проєкти, які б ми змогли реалізувати до кінця року, отримати кошти з області і все. А зараз ми дуже, знаєте, зжаті в своїх рішеннях і в варіантах. Розумієте, складність в тому, що січень і лютий, це, ну, січень, які можуть бути бюджетні відносини? Ніяких. Сесія обласної ради, коли там перша відбудеться наступного року? В лютому. Як нам прожити до лютого, там, до березня? Тобто, якщо ми заздалегідь прийняли цю схему взаємодії з обласною радою, з обласним бюджетом, нам було б набагато легше. Зараз ми вигадуємо щось там, вимірюємо і так далі. Ну, працюємо над цим питанням. Як це вийде, обіцянок якийсь давати не буду, але наш вектор дуже прост. Ми прикладемо максимум зусиль, щоб цього не зробити, але, тобто підвищити тариф, але загроза є велика. Коментувати слухи я не буду. Можу надати ту інформацію, яка в мене є, щоб ми не, ну, не опускались до коментування чихось домислів і слухів. Я вже казав в офіційному своєму коментарі, скажу вам ще раз, що ту заяву, яку написав міський голова, і те, що він зробив на депутатському дні, це стало, ну, для нас такою ж несподіваним це рішення, як, мабуть, і для всіх. І я його коментувати не буду. Оцінку цим діям нададуть, ну, напевно, люди, виборці там і так далі, і так далі. В перерві депутатського дня я зустрівся з профільними заступниками міського голови, в розмові з якими я теж зрозумів, що ці дії міського голови для них теж були несподіваними, неспланованими та, ну, такими неожиданими. Стосовно роботи профільних заступників, ті, які залишились, я одразу сказав, що, шановні, визначайтесь, ви працюєте чи не працюєте, є бажання, сили чи немає. Мені запевнили ті люди, які сьогодні працюють, що да, бажання є, ми не планували звільнятися, готові продовжувати роботу. Ну, продовжуємо. Ніяких кадрових змін, чисток, зачисток
ніхто не планує робити. Ви, мабуть, собі, ну, задаючи такий вопрос, не уявляєте тої складної ситуації, яка на сьогодні є в місті. І це стосується не тільки теплопостачання. Я десь починаю розуміти Валерія Олексійовича, його вибір і його шаг. Почнемо загибати пальці. З теплопостачанням питання не вирішено, з тарифом на тепло. Затвердили, а механізм, як компенсувати, ніким не пророблявся, і це сталося несподівано. 19 листопада приїхав губернатор і каже, а що вам не казали? А як всі території знають, роблять, а ви не робите? Добре. Сьома школа, рік, питання не вирішено. Кислородна мережа в ковідному в експлуатацію не введена. Електропостачання житла для медиків. Питання не вирішено. До сих пор немає електропостачання в ті квартири, де ордери видали ще влітку. Ангіограф в експлуатацію не введено. Могу далі перечислять. Проекти на наступний. Зараз я скажу. Проекти на наступний рік. Нам казали, що ми працюємо над наработкою нових проєктів, там коригуванням, щоб приймати участь у державних програмах наступному році. Так от розказую вам. Ну, то, що свіжо на слуху. Нам казали, що ми ЦНАП плануємо в державну програму там, цифровізації, там, дію і так далі. Заказали кошти, виготовляємо проєкт, який може буде до кінця року. Ми що робимо? Кажемо профільному заступнику, кажу, давайте спробуємо цей гарний проєкт, який підтримано, розроблено, і це дуже актуальна ініціатива, яка треба місту Бердянську, наш ЦНАП, в її подамо на наступний рік. На протязі цього місяця, ну, грудня, буде найближчими днями об'явлено відбір заявок. Давайте спробуємо. 80/20 – теж гарна ініціатива. Що? І нам мені кажуть, а ми не можемо його подати. А чому? А тому, що там треба, коли надаєш пропозиції до ЄБА, обов'язково відведення земельної ділянки під цим об'єктом. Тобто треба відведена земля, кадастр і так далі. З квітня місяця це питання. Ні на жодну сесію питання щодо відведення і розроблення технічної документації на відведення земельних ділянок не підіймалось. Знайшли службову профільного заступника на ім'я керуючого справами. Ну, опять ми забили. Ну, просто упустили і звіли. І тут казати про якісь там кадрові рішення, зачистки і так далі. Сьогодні перед нами стоїть, знаєте, ми працюємо в режимі пожежної команди, яка доводить до кінця те, що не доведено. Приїхав губернатор, провів дві наради, викликали мене там на килим в Запоріжжі і казали по кожному напрямку, які претензії є у обласної адміністрації по напрямках до Бердянська. Повірте мені, там дуже багато чого я почув. І я радий тому, що сиділи наші керівники теж по напрямках і чули теж, що кажуть про Бердянськ і про реальні наші досягнення, в кавичках, по кожному напрямку. Що стосується відділу освіти, які для вас це окреме, для примера окреме питання. Розказую інформацію, яка до мене надійшла від керівника цього відділу. У мене була з нею розмова. Та вся інформація, що була в засобах інформації по закупівлях, там, по капустам, протипожежній сигналізації, там, ще по чомусь стосовно закупок. Вона поділяє точку зору і каже, що це відбувалось без її участі, вона не контролювала, не могла, не мала часу там, чи ще з чогось. Уповноважена особа, яка цим займалась і завішувала цю тендерну комісію, вона знаходиться на лікарняному. На сьогоднішній день з неї зняти повноваження уповноваженої особи. Прийняти рішення не по людині, а по її функціоналу. Кого вона призначить? Це відповідальність керівника відділу освіти. І вона повинна її нести.
Ніхто і ніяких позівок, там, кого брати чи не брати, звісно, не дає і не давав. Стосовно її роботи, мене була з нею розмова. Вона готова працювати і працює. Тому, як і всі керівники підрозділів і напрямів, я виконую обов'язки, я не міський голова, це раз. Ми не знаємо, коли будуть чергові, позачергові вибори міського голови. Це не наші повноваження і визначає Верховна Рада, яка це буде дата. Скажіть, будь ласка, як ви це собі бачите, щоб ми почали щось формувати? Міський голова, якого обере Бердянськ, мешканці Бердянська, собі сформує команду. Наша задача, моя персональна сьогодні, я бачу задачу, до цього періоду підтримати життєдіяльність міста, завершити ті проекти, які начаті, і освоїти кошти правильно, щоб у нас не було невиконання. Виконати бюджет та працювати. Зараз ми заходимо в фазу працювати над проєктом бюджету 2022 року. Вже сьогодні, завтрашнього дня, розпочинаються в нас ще такі предварительні слухання розпорядників нашим фінуправлінням з залученням депутатського корпусу. Через тиждень це буде вже заслуховування в 70-му кабінеті кожного розпорядника. У нас буде дуже складний бюджетний 2022 рік. І нам треба працювати над цим. Ніяких команд формування до виборів ніхто нічого не планує. Це, на мій погляд, виглядало би безглуздо. Оптимізму по сьомій школі в мене немає, радості теж немає. Ситуація, яка склалася з будівництвом, з цією реконструкцією, вона ганебна, на мій погляд. І виною цьому є декілька обставин. І саме страшне, що заручниками цієї ситуації ганебної є 500 учнів, їх батьки та педагогічний колектив, там складається 40 чимось, там 50 вчителів, які рік не можуть розпочати нормально учбовий процес. Те, що там відновилась стройка, ну, скажімо так, цим питанням я почав займатися, як до мене прийшли батьки сьомої школи, там сесія відбулася у нас 18 числа з 19-го, ми вже провели там декілька нарад, зустрічей, переговорів з усіма сторонами цього процесу. І з наглядачами ПРООН, які ведуть і технічний контроль і нагляд, і фінансовий за коштами Європейського банку і за виконанням там тих чи інших робіт, і з субпідрядною організацією, і з генеральним підрядником, і з УКСом, і всіма, і з службою казначейства. Що нам вдалося зробити? Нам вдалося знайти порозуміння нашого державного казначейства з УКСа і генерального підрядника. Вони відзвітували і читали за ті аванси, які отримали по гімназії. Це ж два об'єкти, один рахунок на два об'єкти. І по гімназії, і по сьомій школі. Додатково підрядник профінансував свою субпідрядну організацію, яка була знайдена там виконавчою владою на протязі вересня місяця. Додатково були виділені кошти для того, щоб ми змогли увійти в зиму з цією стройкою і вирішити питання стосовно відновлення відмостки, ремонту кровлі, утеплення фундаменту і так далі, так далі. Ми прийшли до того, що узгодили перелік робіт та фінансування по ці роботи, які генпідрядник гарантував, що вона їх профінансує, а субпідрядник гарантував, що він їх виконає. Більш того, у нас ще є можливість до 10 грудня державне фінансування по цим об'єктам складає ще по 900 тисяч на кожний об'єкт. На гімназію 900 тисяч невикористаних і на сьому школу. Вона, директор генпідрядника, взяла на себе зобов'язання, що вони докладуть максимум зусиль і виконають ці роботи, і кошти державного бюджету на ці заходи будуть використані, вона про них буде звітувати. Це складна ситуація, на мій погляд, влада мала раніше, протягом 2021 року, може ввесні, може влітку, приймати рішення щодо продовження взаємодії з цим генеральним підрядником.
Вона мені каже, що вони писали листи і самі хотіли розірвати угоду за угодою сторін, тобто не бачили пріоритету для освоєння коштів на саме бердянських об'єктах. Є такі листи, їх реакцію, я не знаю, брали до уваги її позицію, не брали, якось процес тягнувся, а роботи не відновлювалися, не робились, там якісь все время були перемовини. І нам казали, що є застереження, що Бердянськ втратить фінансування ЄІБу назавжди там, і так далі, і так далі. Я провів зустріч з представниками ПРООН, і вони сказали, що підтримують нас, якщо ми будемо розірвемо договір з цією підрядною організацією. Але ми не зможемо більше на цей проєкт, на цю частину, на існуючий проєкт, більше розраховувати на підтримку Європейського інвестиційного банку. Але це не значить, тобто на ці терміни вже в листопаді, кінець листопада і грудня, ми не зможемо розраховувати. Далі ми повинні будемо проводити свій тендер, самі визначати генпідрядника і розраховувати лише на свої сили. Це по цій частині сьомої школи. І при зустрічі з губернатором я теж підіймав це питання, що якщо ми приймемо таке вольове рішення і не будемо бачити перспектив заходити в опять довгострой, без робіт, без нічого до весни, що якщо ми приймемо таке рішення, чи можемо ми розраховувати на підтримку області. На що він мені сказав, що да, це треба обговорювати, але принципово, звісно, нас ніхто сам на сам цією проблемою не залишить. Скажіть, будь ласка, коли відбудуться вибори міського голови в місті Бердянську? Ви можете мені сказати? Ні. Впродовж 60 днів, 90 днів має бути Верховна Рада. Я скажу так. Після сесії 18 листопада, як тільки ми проголосували відповідні рішення про прийняття відставки та затвердження там виконуючого обов'язки, ми сформували необхідний пакет документів згідно з законодавством, направили до Верховної Ради, де профільний комітет там потрібен визначитися, винести на розгляд Ради і так далі. Ми не знаємо, яку дату затвердить Верховна Рада виборів в місті Бердянську. Ми згідно з діючим законодавством розуміємо, що це може бути або кінець березня, або наступний жовтень. Так чи ні? Ну, представництво. Так. Про що ми можемо казати, коли дата не визначена? Це по-перше. По-друге, повірте мені, рішення міського голови для мене теж було несподіваним, тому що ми з ним спілкувалися напередодні, в той день, поза тим днем, на тижні і так далі, і так далі. Офіційно і неофіційно. І жодних предпосилок для такого рішення озвучено не було. Це для мене теж було несподівано, тому я це не продумував, не обдумував і для себе ніяких планів не створював. І саме головне, наступне, все це буде залежати від того, наскільки мешканці міста нашого готові робити такий вибір. Як показали, знаєте, от минулий рік, я не впевнений, що мешканці міста Бердянська готові надавати перевагу чоловіку, який каже там правду і реалії сьогодення по всім напрямкам, який не обіцяє. Я не впевнений, що вибираючи між міфічним Лідовим палацем та послідовною роботою там по заміні комунікацій, вибір буде в пользу другого. Все залежить від містян.